Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання під номером 3 з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Тема «Додаємо і віднімаємо число 3». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди значення виразів двома способами за схемами. Давай подивимось на наші схеми. Так, перша схема. 6 додати 3. 3. Як ми можемо розкласти? В попередніх відео ми вже це робили. Ми можемо розкласти на 2 додати 1 або 1 додати 2. Давай почнемо з 2 додати 1. 3 – це 2 та 1. Тобто, замість 3, ось тут, ми вже запишемо 2 та 1. Переносимо їх сюди. Що нам показується на схемі далі? Треба порахувати спочатку, додати 2, записати результат сюди, додати 1, перенести сюди і вже потім отримати результат. І так, ось 2, 1, ми їх сюди записали замість 3. 6 додати 2. 6 і 2 – це склад якого числа? Згадуємо. Це склад числа 8. Записуємо. І додати 1, ми її просто переносимо сюди. Ми з нею ще нічого не робили, тому просто перенесли після дорівнює. Тепер 8 додати 1, отримали наступне після 8 число – це 9. Так, маю надію, що вам все зрозуміло. Якщо ні, одразу пишіть в коментарях, будемо розбиратися далі. Що не зрозуміло, що треба ще пояснити. 6 відняти 3. Ну, тепер навпаки. Так, нам сказано двома способами. Перший спосіб – це 2 додати 1, а інший – давайте 1 додати 2. Поміняли місцями. Так, 3 – це 1 додати 2, але ми віднімаємо. Це означає, що від 6 ми маємо відняти 3. Тобто ми спочатку віднімемо 1 і потім віднімемо ще 2, тому що загалом нам треба відняти 3. І так, 6 відняти 1, результат записуємо сюди. Це дуже легко порахувати. 6 відняти 1, повертаємось по числовому променю назад, це буде 5. Відняти 2, ми з нею нічого ще не робили, просто її переносимо сюди. І тепер 5 відняти 2, 2 можна розкласти на 1 і 1, хто не може одразу так відняти. І віднімаємо також, як от з 3, по черзі тільки 2, це 1 і 1. 5 відняти 1 – 4, відняти ще 1 – це 3. Тобто буде 3. Дійсно, 2 додати 3 – це 5. Ми правильно порахували. Це ми розглянули лише схему. Тепер розглядаємо самі приклади, які нам дані. 5 додати 3. Розкладаємо 3 на 2 і 1. І спочатку додаємо 5 додати 2, як і тут. Це буде 7. Додати 1 ми переносимо сюди. 5 додати 2 – 5 і 2. Ми знаємо, що це склад числа 7, тому легко порахувати. 1 ми перенесли і 7 додати 1. Отримали наступне після 7 число на числовому промені – це 8. Наступне завдання – 5 відняти 3. Ну, беремо ось це, так? Розкладаємо на відняти 1 і відняти 2. 5 відняти 1 – це 4 ми отримали. Ну, а 4 відняти 2, вже, я думаю, ви це вивчили на пам'ять, що 2 і 2 – це 4. Тому, якщо 4 відняти 2, то це буде скільки? Правильно, буде 2. Далі 3 додати 3. Знову розкладаємо 3 на 2 додати 1. 3, а оцю 3 розкладаємо на 2 і на 1. 3 і 2 – склад якого числа? 5. Записали. Додати 1, так і перенесли сюди. Тепер 5 додати 1. Отримали наступне за п'ятіркою число – це число 6. І останнє завдання – це 9 відняти 3. 3 розкладаємо на 1 і 2. Тобто віднімаємо спочатку 1, потім віднімаємо ще 2. 9 відняти 1 – тут все просто 8. 8 відняти 2 – склад числа 8, згадуємо, це 2 і 6. Так? І якщо ми 2 забрали, то скільки залишилося? Залишилось 6. Або розклали 2 на 1 і 1, так, як ми тут робили.
8 відняти одиничку – це 7, і відняти ще одиничку – це буде 6. Ось і все. Трошки, можливо, треба подумати, але якщо ти знаєш найголовніше склад числа, то тобі завжди легко буде вирішувати такі завдання. Тому якщо ти не знаєш ще складу якогось числа, вивчи обов'язково. Це моя порада. На цьому ми завдання вирішили. Якщо сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну, а я з усіма прощаюсь. До наступного завдання.